Які подальші дії окружної виборчої комісії будуть? Ну, наразі ми не знаємо, чи звертались вони до суду після проведення слідчої дії. Тобто ми подали клопотання до суду про відмову в наданні поліцейським права на проведення обшуку в нашому приміщенні і плануємо подавати заяву відповідно до Генеральної прокуратури України про вчинення представниками поліції злочинів Державного бюро розслідувань і вже готуємо звернення до Центральної виборчої комісії щодо інформування про втручання в нашу роботу з боку правоохоронних органів, який ми, в принципі, якому ми власними силами протистояти не можемо. Все, дякую.